Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». Пане Павле, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий ранок, слава Україні. Героям дуже слава. Радий. Одразу хочу почати з оновлення інформації по місту Суми. Сьогодні зранку ворог завдав авіаудару. За інформацією від ДСНС, згоріло одразу 10 авто, які були припарковані біля багатоповерхівки. Ось це, до речі, кадри ранкового удару. Це рятувальники показують. Пишуть про те, що вибуховою хвилею вибиті вікна, пошкоджені фасади житлових будинків, інших приміщень. Також повідомляється вже про двох поранених внаслідок цієї атаки. Пане Павле, як би ви прокоментували те, що сталося у місті Сумах, і загалом те, як Росія зараз обстрілює Сумську область, враховуючи, очевидно, події на Курщині? Ну, не просто враховуючи, це одна з складових бойових дій на півночі. Росіяни, по-перше, намагалися перші 10 днів знайти, спинити наші формування, які наступали через лінію фронту, кажуть, лінію державного кордону, лінію фронту з державою-агресором. От, і здійснюють акції терору, тобто психологічного залякування населення на суміжній території, суміжній з зоною бойових дій території. Це сухе таке військово-наукове визначення, а по факту треба розуміти, що це спроба задавити наш моральний дух сумчан, моральний дух всіх українців, але це не вийде в них. Ну так, тоді давайте говорити, зокрема, про те, що відбувається на Курщині. На кінець тижня головком написав про те, що на різних ділянках наші війська просунулися на 1-3 кілометри. Продовжується, як ми знаємо, поповнення обмінного фонду. Йдуть бої біля певних населених пунктів. Ну і вчора з'явилася інформація з приводу удару Збройних сил України по мосту через річку Сейм. Це у Курській області Російської Федерації. Повітряні сили вже показали момент удару. Я думаю, що протягом нашої розмови, пане, ми будемо показувати ці кадри знову. Як би ви прокоментували ці удари? Наскільки вони важливі були, ці мости, для росіян? І наскільки ці удари, і, можливо, будуть ще інші, по інших мостах, вони покращують нам ситуацію? Ну, не тільки по мостах, будемо бути в глиб оборони противника. Ситуація така, що вже більше тиждень минув від початку операції наступальної Збройних сил України, і наступальний потенціал сповільнюється, тому що чим далі від лінії бойового зіткнення заходять наші підрозділи, чим більше їх, тим розтягуються логістичні ланцюжки, треба укріплювати фланги, треба заводити другі ешелони, треба проводити зачистку тих територій, які вже звільнені від росіян. Тож темпи, вони завжди зменшуються, допоки ми, і тут головне своєчасно зупинитись, до слова, нагадаю, Харківську офензиву 22-го року, тоді красивий удар Збройних сил, і ми зупиняємось, ну, там, до Сватового, до Рубіжного, ну, порядку 10 кілометрів. Ну, чому ще треба? Ні. Своєчасно зупинились там, де дозволяє логістика, ланцюжки логістичні. Ворог тим часом теж, він приходить до тями, стягує резерви з інших ділянок. Теж цілком очікувано, навпаки, я так і думаю, що наше командування розраховувало одні з цих задач цієї операції – відтягнути резерви противника з напрямків головних ударів. І допоки ці резерви не розгорнулися в бойові порядки, допоки вони рухаються походними колонами, їх якраз і нищать. Це і удари в перші дні операції по ворожим колонам морської піхоти, там десантникам, які, ну, певне, облетіли всі засоби масової інформації. Це удари нещодавні по колонам
буквально позавчора. Був дуже ефективний удар по батальйонній тактичній групі. Це і зупинення їх на певних рубежах, на водних рубежах. Знищення моста через Сейм. Самі росіяни жаліються, що це був зруйнований стратегічний для них об'єкт. Росіяни намагаються перегруповуватись і готують лінії оборони. Це говорить про те, що причому так доволі далеко від наших передових підрозділів, тому це говорить про те, що вони очікують продовження нашого наступу ще в глиб їхньої оборони і не готові захистити, не укріпитися зараз на тих рубежах, де вони є. Водночас озвучу інформацію від Інституту вивчення війни, які кажуть про те, що українські військові не змогли повторити Курський прорив у Білгородській області через гарну підготовленість росіян до відбиття атаки. І пишуть про те, що українські війська більше не утримують позиції на Білгородщині. Що скажете? Ну, в Інституту з дослідження війни, можливо, і видніше, а мені здається, що вони дещо неправильно Ну так, вони інтерпретують тут дуже ситуацію, якось категорично, тому правда, що написали? треба, ну, ви уявіть, треба мати два таких потужні угруповання, як воно у нас було сформоване для наступу на Курщині, ще й на Белгородщині. Це, ну, і так, це дуже добре, що ми змогли сконцентрувати достатню кількість резервів для проведення цієї операції. На Белгородщині це допоміжні удари, відволікаючі удари від основного напрямку операції. І природньо, що вони є не такими масштабними, не такими тривалими за своїм часом. Ну, це відволікаючі удари, хибні удари, якщо хочете. А як ви вважаєте, пане Павле, скільки, а точніше, яку кількість живої сили можуть росіяни накопичити на своїй території, маю на увазі, зокрема, на Курщині? Різні військові аналітики говорять про 30, про 40 тисяч, що, можливо, їм таке вдасться. Ви як думаєте? Я думаю, чим більше, тим краще насправді. Наразі зараз ми спостерігаємо переміщення, значне переміщення в межах угруповання їхнього угруповання військ Північ. Це ті от Ленінградського округу, які на кордонах фактично з Чернігівщиною, Сумщиною, Харківщиною. Отут у них броунівський рух такий потужний. А з інших ділянок фронту вони остерігаються так перекидати війська. Частина сил, які були перекинуті ще до початку операції з півдня на Харківський напрямок, так дійсно вони кинули їх на Курський прорив. Деякі підрозділи знімаються і з півдня, і зі сходу, але не з на головних напрямків удару. І щонайменше на Покровському напрямку, на Турецькому, на Часів Ярському, таких, щоб знімали бригади чи полки і відправляли їх на північ, такого немає. І це говорить про те, що в Москві генерали визначились з пріоритетами. Коли президент Байден говорив, що короткий свій коментар оцей про те, що Курська операція ЗСУ – це така дилема для Путіна. Ну, не тільки для Путіна, це дилема і для його генералів. І полягає вона в тому, що щось для них важливіше – захищати свою землю чи загарбувати нашу. Ну, і очевидно, що вибір вони зробили. Їх мета – загарбати чужі території, загарбати чужих людей. На своїх їм байдуже. Давайте ще з приводу Покровського напрямку поговоримо з вами. Бачимо, що там противник переважає чисельністю, і дійсно військові говорять про те, що немає зараз підстав вважати, що росіяни будуть перекидати свої резерви саме звідти. І та історія про те, що там 10 кілометрів лишається до міста Покровськ. Наскільки вона небезпечна, пане Павле, як вважаєте?
Вона реально складає небезпеку. Ми говорили про те, що першочергова спроба, вона і не зникає. Це перерізати трасу Покровськ-Константинівка, яка така стратегічною трасою є. Вони вийшли на неї фактично там 8-10 кілометрів теж там призупинилися. І рушили, спрямували основний удар на Покровськ безпосередньо. Очевидно, зрозуміло, теж пріоритетна ціль – це не просто траса логістична, а це такий логістичний хаб, один з основних логістичних хабів, які забезпечують тої логістики, яка забезпечує і турецький напрямок, і напрямок на Часів'яр, і північніше. Тобто захопити Покровськ для них – буде такий вже не тактичний, а оперативний успіх всієї їх східної операції. Чи для них, я не знаю, західної, як вона там називається. І такий етап до продовження наступальної операції північніше на турецькому і курахівському напрямку. Тож ситуація складна. Але останніми днями ми спостерігаємо, з одного боку, через Курську операцію у нас зменшилося постачання і забезпечення. Частину сил ми перекинули з цих напрямків на прорив Курський. Зменшилося постачання боєприпасів і потрібних запасів, про що, до слова, генерал Сирський вчора ввечері казав про те, що ми відновимо і поправимо цю ситуацію. Це з нашого боку. З боку противника теж саме. Частково і авіація менше задіяна з КАБами, тому що у них є інший пріоритетний напрямок. Отчасти Курська операція, вона впливає на всю лінію фронту. Навіть в тих обмежених рамках, яка тої реакції російської на її проведення, вона має свій вплив і на Харківському напрямку, і на Покровському напрямку, і на дії на півдні України навіть. Пане Павло, давайте поговоримо про те, до яких абсурдних заяв вдається зараз Російська Федерація. Учора в Центрі протидії дезінформації повідомили про те, що російська пропаганда зараз активно просуває наратив, буцімто Україна готується обстріляти Запорізьку та Курську АЕС. Тобто, по типу, ми можемо вдатися до певного теракту. Але водночас Центр протидії дезінформації говорить про те, що насправді це Росія може готувати ядерну провокацію. Як вважаєте, навіщо Росія робить такі заяви і наскільки вони є небезпечними? Це типова така поведінка хулігана, якого піймали. Зробити жертву свого булінгу, показати жертву свого булінгу як зачинщика, як самого агресора. І нагадаю про північні потоки. От зараз чергова хвиля поширюється дези про те, що українці підірвали північні потоки, при тому, що всю аргументацію про те, що українці якраз не могли, а що росіяни не просто могли, а проводили відповідні заходи своїми бойовими підрозділами. Там в цьому районі діяли спеціалізовані російські глибоководні судна і водолази-розвідники. Це просто відмітається. Чому? Тому що дезінформація ця має перекинути провину з агресора реального, терориста реального, на його жертву. От жертві не треба допомагати. Українцям треба припинити постачати зброю. Українців треба навпаки примусити до капітуляції, тому що вони терористи
бендерівці і хто там ще є вже, фашисти, власне кажучи. Те саме зараз з атомними електростанціями відбувається. І те, що українська сторона максимально за вуха тягне МАГАТЕ до цих об'єктів, щоб вони реалізували свій статут, от, і здійснили контроль за небезпечними ядерними об'єктами, щоб відстежили, хто там злочинець, а міжнародна спільнота так потихеньку відсторонюється від цієї ситуації. Якраз є демонстрацією того, що цей булінг російський, він часто має свій ефект. Це інформаційно-психологічна операція в класичному своєму вигляді. Ну, можливо, тут ми варто... часто це ПСО використаємо терміни ПСО і ПСО. Ага. От це якраз не те, що називають ІПСО, а це якраз інформаційно-психологічна операція є в чистому вигляді. Ну тут, можливо, варто, щоб і МАГАТЕ якось підключилося, так? Наскільки вони спроможні, ну ми розуміємо. Але якщо ми вже даємо офіційну заяву і кажемо про те, що ми спростовуємо, ми не маємо наміру атакувати атомні станції, то варто, можливо, щоб і МАГАТЕ на весь світ заявило про це, ну або якісь західні політики, я не знаю, зробили заяву з приводу цього. Ну, на жаль, спроможності МАГАТЕ дуже обмежені, як і багатьох міжнародних організацій, в яких засіла доволі велика потужна російське шпигунське кубло, яке діє під їхнім дахом, і які сковувати їх ефективну роботу. Це одна причина. Друга фінансова причина, власне кажучи, це які держави здійснюють фінансування міжнародних організацій. Ну і третя, це прямий тиск потужних ядерних держав. Росія такою якраз і є. Керівництво МАГАТЕ думає ще про, про вибори, про призначення нових керівників, Б думає про те, чи як їх будуть фінансувати наступного року. І третє думає, що взагалі, якщо ми зробимо різкий рух, то треба за ним зробити наступний різкий рух. От. Але його ми просто не можемо зробити, да? Через ці умови. От і виходить так, що система міжнародного моніторингу, система контролю за дотриманням міжнародних угод, основана на серцевиною якою є Організація Об'єднаних Націй, вона стає такою аморфною і недієвою. Угу. Ну і, мабуть, ви чули ці інформації про біолабораторії, вже пішло. Ну, я не знаю, вже хто може вірити, власне, в такі історії. І... Ну, раз чергово запускають всі ці фейки, це очевидно, що Росія розпочала чергову інформаційну кампанію. Очевидно, я припускаю, що тригером для цього стала якраз Курська операція, яка, не знаю, як буде з військовим успіхом, але військово-політичних цілей вона у своїх досягла. І вдарила дуже болюче російську цю верхівку в таке, в саме серце. Ну так. Просто цікаво, хто в цій історії продовжує вірити. Це вже 100-500 разів спростовували про ті біолабораторії. Але все одно я навіть бачу в цих пабліках перепощуються. Ну це, можливо, люди з якимись розладами. Ну, подивимось. Ну, є в світі люди, які кажуть, ну, диму без вогню не буває. Брехня, ну, десь ж там має бути доля правди. Зрозуміло. Як ви думаєте, Захід, враховуючи те, як Захід реагує зараз на те, що відбувається на Курщині, традиційно питаємо у наших експертів, як ви вважаєте, чи після наступу нашого на територію Російської Федерації світ вже не боїться Росії, чи все ж таки побоювання певні є, попри те, які гучні заяви, погодьтесь, вони роблять зараз з боку України? Мені здається, що це процес надто повільний. Нам хочеться, щоб були завжди такі
очевидні речі відбуваються, на них мають бути очевидно швидкі відповіді. На жаль, не так, особливо в наших європейських партнерів. Ну, а більш того, я не говорю там про більш широке коло, там Африка, Латинська Америка, Азія, як реагують. Для те, щоб там зрушення відбулися, щоб там відбулася зміна світогляду, доводиться додати дуже великих зусиль. Що стосується європейців, ну, мені здається, що тут за 2 роки відбулися кардинальні зміни, і те, що наближається точка там біфуркації якоїсь, коли Європа остаточно скаже, де злочинець і що з ним треба робити, вона наближається все швидше. Тим не менше, от казати, що через тиждень Європа дружно стане на захист України, зарано. Цей процес триває, але з кожним от таким нашим успіхом цей катарсис наближається. І те, що, якщо переглянути європейські засоби масової інформації, то все більше, переважна частина все ж таки, їх говорять про те, що Україна має успіх, не про те, що ще 2-3 тижні тому, що треба посадити Україну за стіл переговорів з Росією, хай би вони або капітулювали, або закріпили там перемир'я якимсь-небудь чином на тій стадії, яка зараз перебуває, аби тільки все це заглохло. Зараз все більше і політиків, і таких лідерів думок європейських говорять про те, що Україні треба допомогти з перемогою. І, знаєте, у перемоги багато батьків. От. Тож тенденція, мені здається, позитивною. Ну і давайте наостанок дуже коротенько, у нас там буквально 1,5 хвилинки лишається, з приводу дозволів бити вглиб Росії. Чи на вашу думку, наші західні партнери дійсно ухвалили вже, якби ментально вони рішення ухвалили, але поки що не готові. Не готові це зробити. Дехто говорить про те, що вони чекають, можливо, наступного етапу ескалації або якоїсь реакції Путіна на те, що відбувається в Курській області. Як ви бачите тут по дозволах? Коли вони можуть бути надані нам? Боротьба триває. Я не думаю, що це залежить від реакції Путіна. Всі вже бачать, що путінську реакцію. Яка має бути чергова реакція Путіна? Ядерна бомба на Варшаву, я так образно кажу. От, навряд чи. Тож, зараз от Курська операція, багато хто критикує її, але, повторюсь, військово-політичних аспектів багатьох ми вже отримали перемогу. В тому числі, що стосується ударами по ворожим тилам. От уявіть собі, ще 3 тижні назад з Курської області по столиці України летіли іскандери. Наші військові, наші дипломати казали нашим партнерам, дозвольте нам ударити по цим пусковим установкам на Курській області. Ні, не можна. Користуйтесь своєю зброєю, вона у вас має бути. І от заходять наші піхотинці в Курську область. Партнери кажуть, а що ви робите? Що це відбувається? Ми кажемо, це єдина зброя, яка в нас є. Зараз піхотинці прийдуть і знищать ці пускові з гранатометів. Дякую вам. Мусимо ставити крапочку в нашій розмові. Дякую. Павло Лакійчук був з нами на зв'язку. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя».